На червоненька кнопочка. Уже. Уже? Доброго дня! Доброго. Вам з Дон... з... Сонячного Маріуполя при Азовській Народній Республіці. Тактично. Ми вас запрошуємо 14 листопада на святкування 9-ї річниці Come Together Radio Rocks. З вами Ріфмастер і Петро Святецький. Святецький. А я як сказав? Святецький. Святецький, це по-білоруськи, як любить кузін. Серега, Соня, ми будемо, бажаємо здоров'я. Рок-н-рол живий, плюс. Come Together. Come Together на Радіо Рокс.